Із 98-го року це ми строїлися. Вроді все закінчили, все своїми руками, все заробляли. Ніхто, хай скажуть, ми дуже построїли і 5 теплиць, і продавали, і вирощували. Ми просто каторжно робили. І вони розвалили руський мір цей. За минуту все рухнуло. Оксана Чуприна показує власний будинок, який зруйнували російські військові. При першому обстрілі, каже жінка, потріскалось скло у вікнах. В другий раз повилітали самі вікна. В третій, який стався 9 січня, пошкоджений увесь будинок. Я була коло пашні, набирала воду. Хлопці забивали вікна, щоб стекло не розбилося. Літав дрон. Я сказала, що зараз буде обстріл, і все, і вже хати нема. Буквально секунда це. Якраз прийшла сусідка, і стояли вони отут. А якби сусідка не прийшла, то чоловіка б, звісно, там накрило. Він якраз був на віранді, а так вийшов. Оце воно прилетіло, аж туди відлетіло, до дверей. Через постійні обстріли російської армії пошкоджений будинок Олени. Жінка каже, російський снаряд потрапив у нього вночі, коли вся родина спала. Прильот був 9 листопада ще. Зруйнував дах, пробив кришу, попав на другий поверх, а там задержався, дякуючи, мабуть, тому, що бетонна плита. На території Садового внаслідок обстрілів пошкоджено 40 будинків, розповідає староста Олена Семеніхіна. Допомогу на відновлення житла люди можуть отримати у гуманітарному центрі. У нашому гуманітарному центрі є деякі будівельні матеріали. Якщо у людини пошкоджений дах, у нас є брезент, гідробар'єр, є штабики. Ну, таке, знаєте, як би сказати, перша необхідна допомога, у нас є плівка. Також двічі на тиждень жителі Садового тут безплатно отримують хліб та консерви. У селищі працюють 3 продуктових магазини. Світлана – продавчиня одного з них. Товар привозять з миколаївських торгових баз, бо херсонські закриті через постійні обстріли, каже вона. Окрім того, в магазині можна підзарядити електроприлади. Кому треба, ось телефони, повербанки, фонарики, безкоштовно. Вода у нас на вулиці, протягуємо шлангу, люди беруть води скільки хочуть. Це теж безкоштовно. Магазини працюють як пункти незламності через те, що в селищі із 6 листопада немає світла і води, розповідає староста. Водопостачання забезпечувало комунальне підприємство, на якому із 1 червня немає жодного працівника. Останнім звільнився директор. Ще якось ми трохи трималися, ремонтували мережу небайдужими силами небайдужих мешканців громадян. Але коли не стало освітлення, дійсно, ну, звісно, не стало і водопостачання. На даний час водопостачання є яким чином? Люди гуртуються, складаються коштами, скупляють пальне і качають воду з приватних свердловин. Також у нас є підприємець, який всім безкоштовно кожен день зі своєї свердловини і цивільним, і військовим надає воду. Із житлово-комунальних послуг в селищі залишилося тільки газопостачання, говорить староста. Люди живуть за рахунок гуманітарної допомоги та того, що виростали на власних городах. Даже сльози навертаються на очі, коли получаєш той хліб, який нам дають, і Миколаїв давав, і Одеса нам давали. Тепер Дніпропетровський хліб, просто бачиш на цих там написано, звідкіль хліб. І це, ви знаєте, чесно, сльози навертаються, думаю, треба виложити у Ютуб, хай бачать усі, наскільки у нас люди об'єдналися. До війни у Садовому проживали 1500 людей, говорить Олена Семеніхіна. Зараз приблизно 600. Переважно це люди похилого віку. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.